Важка будівельна техніка поряд з історичною пам'яткою. Жителі окупованого Севастополя вимагають зупинити будівництво у передмісті Херсонеса Таврійського. Там на площі у більш ніж 23 гектари окупанти зводять комплекс «Новий Херсонес», що складатиметься з музеїв, готелів, сувенірних крамниць та імітації стародавніх кварталів та майстерень. Утім, містяни упевнені, що будівельники розкопали давню підземну річку і тепер уночі за допомогою помпи відкачують воду. Если раньше здесь работали истинные археологи, при помощи маленьких лопаточек, щеточек, чтобы, не дай бог, ничего не поранить, не разбить, то сейчас у них ноу-хау, у них раскопки ведутся ковшом экскаватора. И все это за высоким забором с колючей проволокой. Поява води в розритих траншеях, на думку місцевих жителів, свідчить про величезну шкоду, яку завдала важка будівельна техніка об'єкту культурної спадщини. Поскольку я сама химик, и я всегда детей водила сюда при любой возможности, и всегда говорила, что известняк – мягкий камень. И поэтому ни в коем случае никакие вот эти работы вообще не могут производиться таким вот варварским способом, вообще катастрофически, что я говорю, нас не будет, но просто разрушат все. Мы все время кричим о том, что к нам какое-то отношение кошмарное просто. Мы люди, здесь живущие, и мы имеем право на то, чтобы к нам прислушались. У 2013 році Херсонес Таврійський було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. При цьому пам'ятка складається з кількох заповідних ділянок. Частина античного Херсонеського городища та його сільськогосподарської округи. Згідно українського закону, усі містобудівні, архітектурні та ландшафтні роботи на об'єкті всесвітньої спадщини мають виконуватися лише за погодженням з ЮНЕСКО.